Із квітня 2010 року до квітня 2014 Олег Стрілецький очолював галузь АПК на Хмельниччині. За роки роботи Олег Стрілецький заслужив нашої згадки. Розпочав свій трудовий шлях уродженець Дерожнянського району села Явтухи у своєму рідному селі, помічником колгоспного пасічника. Далі вчився в радгоспітехнікумі в Вінницькій області, потім у Кам'янець-Подільському сільгоспінституті. Відслужив в армії і повернувся в Деражню, де працював в виконкомі районної ради народних депутатів. А в 95-му очолив інкубаторну птахівничу станцію, далі його обрали генеральним директором Хмельницьк птахопрому, і вже після цього Олега Стрілецького призначили начальником головного управління агропромислового розвитку облдержадміністрації, потім директором департаменту. Покійний працював у команді тодішнього губернатора і намагався виконувати покладені на нього обов'язки сумлінно та з усією відповідальністю. Його зусилля в питанні підвищення ефективності роботи аграрного сектору економіки області помічали не тільки колеги й підопічні та обласне начальство. У профільному міністерстві Олег Стрілецький був нагороджений трудовою відзнакою «Знак пошани» і медаллю 75-річчя Хмельницької області.